Юні легкоатлети з Дніпропетровщини перемогли на всеукраїнському командному чемпіонаті серед юнаків, який проходив у Дніпрі на оновленому стадіоні «Трудові резерви». Спортсмени збірної Дніпропетровської області перемогли в загальному командному заліку. Крім того, вони отримали високі нагороди в особистих змаганнях. На другій позиції опинилася збірна Харківської області. Третє місце посіли спортсмени з Донецька.